гордість нашої країни, Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського незабаром представить глядачам неймовірне шоу разом із не менш видатним грузинським колективом «Руставі». Сьогодні обидві танцювальні команди сумлінно готуються до виступу. Для нас це дуже-дуже великий престиж. Люба зустріч з цікавими виконавцями, з цікавими колективами, з цікавою культурою іншого народу. Завжди для любого митця цікаво. Грузинські танцівники задоволені душевним прийомом в Україні та дуже тепло відгукуються про наш народ. Несмотря на те, що поки ще на вулиці холодно, весна вроді би прийшла, але ми по самого приїзду на Україну, самого аеропорту почувствовали вот это тепло, нас так замечательно прийняли. Ми любимо друг друга, ми уважаємо друг друга, ми любимо український народ, і українці теж грузинів люблять. Грузія і Україна дуже, так сказати, як брат і сестра. До речі, від українського народного танцю колектив «Руставі» також у захваті. Якщо чесно, я без ума від українських танців. Коли вони виходять на сцену, мені завжди хочеться встати і присоєднитися до них. Це сидить внутрі, це невозможно описати. Ансамбль «Руставі» намагався виконувати український танець. Наші танцівники також вчилися основам грузинської хореографії. Проте, за їх словами, це було нелегко, тому обидві сторони чекають на взаємообмін досвідом. Не на професіональному рівні. Я пробував. Важко, але дуже цікаво, тому що грузинський танець, він передає дуже багато емоцій. Це темперамент зовсім інший. Роблять таку техніку, що це для нас, для мене лично, це велика школа. Спільний виступ колективів анонсовано як батл, тобто міжнаціональну танцювальну битву, головним трофеєм якої буде прихильність глядачів. Втім, керівник ансамблю «Руставі» Фрідон Сулаберідзе не вважає цей захід змаганням. Царівна Небайлі, я думаю, не буде. Це буде показати іскусство наш і покажуть українці свою. Довгоочікуваний концерт ансамблів Вірського та Руставі пройде уже наступного тижня у трьох містах України – Львові, Житомирі та Києві. Артисти представлять шоу у трьох блоках – грузинський, український та спільний, в якому дві культури зійдуться в одному танці. Як буде виглядати цей номер, допоки невідомо, адже учасники концерту вирішили не відкривати усіх таємниць. Але уже зараз вони радо запрошують усіх бажаючих на свій виступ та діляться своїми очікуваннями від спільної роботи. Дуже великий успіх, я так думаю, я так чувствую. Найбільша подяка для артиста – це завжди була, є і буде. Вдячність глядача, аплодисменти. Я чекаю велику дружбу, яка ще є, і вона уплотниться і розшириться. Чекаємо зрителя на наш концерт, зритель не пожаліє. Буде шоу, буде техніка, будуть іскри від сабель. Будуть емоції. Такого Україна ще не бачила, це однозначно. Артисти із нетерпінням чекають спільного концерту, чекає на нього і публіка. Сподіваємось, що співпраця двох колективів принесе свої плоди, а кількість подібних міжнародних проєктів ставатиме дедалі більшою. Христина Перкова, Ігор Силява, RTI.